Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео ми будемо висаджувати розсаду цибулі ріпчастої. Я хочу показати, як ми це робимо. Давайте оглянемо розсаду, яку ми сіяли, насіння цієї розсади 1,5 місяці. 45 днів тому ми посіяли ось цю розсаду. Дві плошки у нас, два сорти – Exhibition і Candy. Це чудові перевірені часом сорти. Бачите, має вертикальне положення розсада. Доводилось мені читати коментарі від глядачів, що падає, повзе десь. Треба було підстригати. Бачите, кінчики цієї розсади підстрижені. Ми проводили одноразову підстрижку. Бувало таке, коли висівали насіння передчасно, то і двічі доводилось нам підстригати. Зараз 45 днів, якщо вирощувати протягом цього періоду, то одного разу підстрижки вистачає для того, щоб зберігалося ось таке положення. Що робили з цією розсади, окрім підстригання? Ми тільки поливали і все. Не підживлювали, нічого не робили. Ось як посіяли, так вона у нас і росте. Давайте оглянемо зараз кореневу систему, як вона взагалі. Ну і в принципі приступимо до висаджування, щоб не розтягувати. Для цього нам така ложка допоможе. Обережно підкопуємо і подивимось зараз на розсаду. Цибуля має мачкувасту систему кореневу. Ось так вона виглядає. І, звісно, так буде недобре, негарно висаджувати. Тому кореневу систему ми обрізаємо, прикорочуємо. І ось коли вирвали, ось так тримаємо третину листя, половину, третину листя ми обрізаємо. І це дозволяє нам мати ось такі гарнюні, які ще краще тримають вертикальне положення. Розсаду приготували, ось такий вигляд вона має перед самим висаджуванням. Але давайте спочатку приготуємо розчин, яким будемо поливати для гарного розвитку кореневої системи. Ми останні роки, саме після висаджування розсади ріпчастої цибулі, використовуємо добриво майстер 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. Саме 40 фосфору і допомагає розвитку кореневої системи, яка у цибулі не дуже розвинена. Або щось подібне, можливо, є у вас добриво з підвищеною часткою фосфору. Це надважливо. 20 грамів добрива на 10 літрів води. Ось можна плюс-мінус столова ложка, це нормально, ніякої шкоди. Якщо трішки менше або якщо трішки більше, для рослинок не буде. Ось так розмішуємо. І я ще буду додавати байкал. Я намагаюся його всюди додавати, навіть при поливі, тому що це корисні мікроорганізми, які і допоможуть кореневій системі засвоювати добриво, яке ми використовуємо для поливу цих рослин. 50 мл ось такого байкалу, але це по бажанню, це для покращення родючості. Саме ці мікроорганізми вони будуть переробляти внесене добриво, робити його більш доступним для рослинок. Хочу пару слів сказати за ґрунт. Попередник у нас томати. Це добре, що цибуля після томатів вирощується. Рихлий, структурований. Перед висаджуванням цибулі ми тут вирощували трішки сидирати, гірчицю. По схемі висаджування приблизно 25 см між рядами. Такої схеми ми дотримуємось і при висаджуванні цибулі, і при висаджуванні часнику. Ось так це виглядає на прикладі часнику, як він росте у нас саме по такій схемі. Від краєчку відступаємо сантиметрів 10, щоб цибулинка могла розвиватися і праворуч, і ліворуч. І робимо ось таку бороздку. Ось так. І між ними ще одну. Залишаючи таку відстань, нам буде зручно потім доглядати за посівами.
полити, треба обов'язково це зробити, провести полив, зробити таку трішки багнючку, щоб воно було як каша. Туди ми будемо розміщувати кореневу систему. Ось так, трішки. Це розчин, який ми з вами разом зараз приготували. Він вже насичений фосфором, тому рослинкам буде добре бути поміщеним в ньому. І розкладаємо. Ось так корінчик трішки притискаємо в цю грязючку. 7 сантиметрів між рослинками залишаємо. Чому? Тому що, ось, наприклад, Exhibition – це велика цибуля, в діаметрі 10 см, буває 12 см, якщо повезе. Тому треба, щоб було місце. Вони, звісно, трішки одна одну роздвинути можуть, якщо що. Ось такої відстані вистачає, в принципі. Можна ширше між рослинками, але це вже буде, можливо, недобір по врожайності. Ось так. Висаджування завершили. Треба ретельно полити, дополити. Першу частину поливу ми зробили по дну борозди, а це дополив, щоб земля, якою ми присипали кореневу систему, щоб вона трішки ущільнилася і коренева система не підвисала між землею і повітрям там всередині. Тому що при поганому контакті буде погано розвиватися на початковому етапі. Потім, звісно, коренева система подолає ці негативні наслідки. Все, провели полив. Хочу сказати, що висаджування розсади цибулі ріпчастої проведено. Що робимо далі? Ну, по-перше, коли приблизно будемо збирати врожай з цих рослинок? В другій половині липня. Для того, щоб досягнути таких врожаїв, треба ще деякі кроки по вирощуванню цих рослинок виконати. І я буду це обов'язково показувати на каналі. Запрошую вас приймати участь, вирощувати рослини разом, і все обов'язково у нас з вами вийде. На цьому відео завершу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я, мирного неба для України, для нас з вами. Дякую за увагу. До побачення.